Гаряча їжа, м'яка постіль, привітні люди. Третій місяць один з дніпровських шелтерів став другою домівкою для переселенців. За цей час тут знайшли прихисток понад 3 тисячі людей. Їхні будинки зараз у тимчасовій окупації. Живуть тут родинами, волонтери забезпечують їжу безкоштовно. А переселенці натомість допомагають. Реєструють новоприбулих, розвантажують гуманітарку. Детальніше Лада Донець розповість. Тут все як вдома, каже Едуард Лободзинський. Він кілька місяців тому виїхав з Лисичанська до Дніпра разом із сім'єю. Прихистив їх один із місцевих шелтерів. Опікуються волонтери, дають і дах над головою, і продукти, і навіть облаштували для малечі тут ігрову зону. За гостинність, каже чоловік, намагаються віддячити хоча б якоюсь поміччю. Помощь оказуємо тут же ж волонтерському центру і допомагаємо всім, ну, розподілити навіть людей, допомагаємо. Как бы пытаемся всем уборки, что надо помочь, там кому что там это самое, кого там одежды бывает, даже какие-то даем им. Ну, как бы насчет этого помогаем, в общем, нашим тоже руководителям и волонтерам. Ну, а в Днепр почему приехали? Потому что сама близко и не хотелось куда-то глубоко зариваться. У шелтері декілька кімнат. Є ліжка та постіль. Поруч – кухня. Житло та харчування безкоштовні. Тут живуть родинами. Хтось із зовсім малими дітьми, а хтось приїхав зі старшими, як от Руслана зі Сватового. Її донька закінчила 10 клас уже у Дніпрі. А поки вчилась, то школярці навіть виділили окрему кімнату для занять. Ми приїхали взагалі з маленького міста у великий міст. Нам було як-то дико і все остальное. Роботу предоставили, допомагають. Викручуємося, все хорошо. Хочеться вернутися домой, звісно, і вернемося. Все буде хорошо. Поки ми тут. Діти тут не сумують. Для них влаштовують майстер-класи для розваги, а дорослим надають допомогу психологи. Кожна сім'я – це, розумієте, окремі люди, окремі історії. Нужда є завжди. Тобто це средства гігієни, це там, за уходом тот же самий. Там. Там, тряпки, моющие средства, это все нужно, туалетная бумага, продукты питания, первой необходимости, допустим, крупы, какие-то консервы, вот это вот этим планом. Это есть нужды. Нужды есть по оплате коммунальных услуг. Аби допомогти або отримати допомогу, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Одночасно дніпровський шелтер може прийняти 240 людей. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.